Те, що ми сьогодні пропонуємо, це легалізувати ті ефективні форми працевлаштування, які реально є конкурентно спроможними в сучасному світі, і масштабувати історії успіху з тих галузей, де є високі зарплати, а також додати можливість людині захистити себе через трудову угоду. Профспілки не скасовуються. Нічого немає в законодавстві, в законопроєкті про скасування профспілок. Профспілки, також і не тільки профспілки, можуть захищати права робітників через підписання колективної угоди. Колективна угода має більшу силу, ніж індивідуальна угода. Тобто, якщо профспілка написала одне, а роботодавець намагається тиснути в індивідуальній угоді інше, то угода, підписаною профспілкою, буде мати більше сил. Це не першочергова реформа знищити трудові книжки, де у людей чітко записаний стаж, і вони можуть розраховувати хоч на якусь справедливість в підрахунку свого стажу і своєї пенсії. Ми зараз багато робимо для того, щоб спрощувати і ведення бізнесу, і життя українців щодо цих довідок і так далі. І зазвичай, коли я сперечаюсь з чиновником про те, що давайте скасуємо цей папірець, давайте скасуємо зайву податкову форму і так далі, він каже: Дмитро, чекай, треба еволюційно, еволюційно. І у нас вже еволюція 29 років відбувається. Чому у нас в тих, якщо у нас таке чудове законодавство, в тих галузях, де є немає захисту, де є неформальна зайнятість, знов-таки переремося до IT, люди отримують по 4-5 тисяч доларів, а там, де в нас все формально і правильно, люди бідкаються. Тому потрібно признатися собі, що сучасне трудове законодавство нічого і нікого не захищає. А світ змінився. Тимофію, ви абсолютно правильно, але питання у нас олігархічна система економічна. Ви почніть спочатку реформа судів, реформа держуправління і реформа олігархів. І після цього буде ринок праці. А коли буде ринок праці, буде конкуренція за роботодавцем. І я хочу сказати, що зараз те, що робить міністр, у нього єдина мета – це не дати вам почути, що реально в цьому кодексі є. І останнє, що я хочу сказати – і те, що варто вам почути, коли з цим їх проєктом кодексу ознайомилися Міжнародна конфедерація профспілок світу і генеральний секретар Міжнародної конфедерації профспілок Шаран Барроу сказала наступне з приводу їх закону про працю. Влада України, я цитую її пряму мову, це правда, можемо влада показати. України це стоїть правда. На боці олігархів та транснаціональних корпорацій та виступає проти працюючої людини. Вона говорить, ми засуджуємо українську владу, її нерозсудливі порушення своїх міжнародних зобов'язань стосовно прав працюючої людини, через які Україна ризикує втратити важливу підтримку в Європі та світовій спільноті. Для чего они сначала землю, потом предприятие, а потом трудовой кодекс? Да для того, чтобы не только отдать землю и заводы, а чтобы сегодня и отдать в такое же рабство сегодня наших рабочих людей. Давайте а ці люди 28 років розповідають, що нічого Подожди, не можна господин змінити. Міністр. Їх головна ідея – еволюція. Не поспішайте. Ринок землі – не поспішайте. Інвестиції – не поспішайте. Відмінити трудову книжку – не поспішайте. Нічого не поспішайте. За цей час Польща стала в рази багатше за нас, а ми нікуди не поспішаємо. Розумієте? Господин не можна так жити. Потрібно рухатися вперед. Потрібно інвестувати в Україну, створювати конкуренцію, відкривати ринки, перестати слухати популістів і нарешті розвивати Україну. Дякую.